Екс-губернатор області Михайло Саакашвілі вперше відвідав Одесу після довготривалого вигнання. Політик зібрав прихильників і розповів про досягнення на посаді голови облдержадміністрації та чому не вдалося завершити розпочати. Саакашвілі має намір відновити свої плани у місті і для цього збирає навколо себе нову команду. Я дуже люблю ідею Одеси, тому що Одеса може бути не просто самим блестящим городом України, она, в принципе, и так является им, но просто в другом смысле, по экономическим параметрам, по драйву. Но это реально один из самых перспективных городов в мире. Это, наверное, самый перспективный город в Европе, однозначно. И я ничего не преувеличиваю.